Ага, я не дала Люсі чужим теж. Так, головочки. Знімемо цінничок. Голку не беріть саму товсту. Бажано, якщо будете використовувати бісер, то бажано, щоб вушко було не дуже, не занадто товсте. Так, обережно. Так, ниточку можете використовувати жовту. Зрізаємо. Так, дивіться, там є 6 ниток відразу. Ви собі поділіть, щоб було по 3 ниточки. Думаю, вам буде якраз достатньо, вона буде не дуже тонка. І ось цю нитку ми не перебіляємо вдвоє, вона має йти вже одинарно. Розумієте? Тобто ми, коли вузли в'яжемо, ми вже її вдвоє не будемо перегинати. Щоб вони вклалися в той час, а тут я вам хочу показати, дівчата.